Привіт-привіт, друзі! З вами пані Настя. Нумо, порухаємось. Давайте сьогодні трошечки розтягнемо наші ніжки, трошки порозтягуємось. Сядьте, будь ласка, поки що зручно. Бажано сісти на підлогу, не сидіти на ліжку чи на дивані, а краще сісти на підлогу. Добре, поки ви сідаєте, давайте ті, хто вже це зробив, налаштовуємось. На наше заняття робимо вдих і видих. І ще один вдих і видих. Чудово. Я думаю, що вже всі встигли сісти на підлогу. Ми переводимо ніжки ось так, перед собою. Можна трошечки поставити ручки назад. І для того, щоб ми могли потягнутися, треба трошки розігріти наші ніжки. Давайте з вами будемо піднімати ніжки вгору по черзі. Починаємо з правої ніжки. Права ніжка вгору, рівна, і опускаємо. І тепер ліва, рівна, опускаємо. Подивіться, будь ласка, не ось така нога, не згинаємо в колінах, натискаємо, піп, і нога випрямляється. І ще, рівна нога, і ще, і давайте ще зробимо по 4. 1, 2, 3, 4, і ще 4. 1, 2, 3, 4. Добре, тепер будемо відводити ніжку в сторони і вертати її назад, але не по підлозі, не ось так, а ми піднімаємо її, відводимо в сторону і повертаємо назад і опускаємо. Так, давайте ще раз спробуємо тепер на ліву ніжку. Піднімаємо в сторони, повертаємо, опускаємо. Добре, і давайте трошечки швидше. І раз, і опусти. 2, в сторону, опусти. 3, опустили. 4, опустили. 5, опустили. 6, опустили. 7, опустили останній раз. 8, опустили. Чудово. Одну ніжку підводимо до себе і згинаємо її в колінці, як метелик. А інша в нас ніжка пряма. І тепер ми ручками крокуємо вперед і тягнемось до ніжки. Чудово. Давайте порахуємо до 5 разом. Рахуйте разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, і потихеньку, повільно повертаємо. Випрямляємо спинку, підводимо ніжку, опускаємо і міняємо. Тепер інша нога на в сторону, як в метелику. Інша нога в нас пряменька. І крокуємо до неї повільно. Схопилися за носочок, або можна за п'яточку, хто дотягується, і тримаємо. Рахуйте разом зі мною. 1, 2, 3, 4 і 5. І крокуємо назад. Чудово, друзі, у вас прекрасно виходить. Добре, тепер дві ніжки перед собою. І ми тягнемося, схопили себе за носочки. Пам'ятаємо, що наша спинка пряма, тому ми не провалюємось ось так, а ми тягнемо що? Підкажіть мені. Ви вже, напевно, знаєте, що ми тягнемо наше підборіддя вперед. Намагаємось грудною клітиною тягнутися теж вперед до наших носочків. Чудово. І тепер, коли робимо вдих і видих, опускаємось вниз. І знов вдих, виростаємо вгору. І опускаємось вниз. І останній раз вдих. І опускаємось вниз. Чудово. Підводимо ніжки до себе. Сідаємо в метелик, випрямляємо спинку і намагаємось колінка опустити вниз. Напевно, у вас навіть вийде краще, ніж в мене. У мене вони не опускаються вниз, але я думаю, що ви спробуєте, у вас все вийде. Так, чудово. Головне тут тягнути нашу спинку. Ще раз, не кругла спинка, а рівна і пряма. Чудово. Тепер ми ставимо ручки позаду. Тепер крильце метелика одне складаємо до себе і випрямляємо його. Тепер інше до себе і випрямляємо. Добре, ми сіли в такий кутик.
виходить, якщо подивитися, це виходить у нас такий кутик. Ми розкриваємо наші ніжки якомога ширше. Можна натягнути носочки на себе. Головне, про що ми тут маємо пам'ятати, що ми не завертаємо ось так наші ніжки. Так робити не можна. Ми навпаки наші носочки розвертаємо і направляємо вверх, а краще трошки назад. Так, подивіться, перевірте, чи у вас так. Не вперед носочки, а назад. І для того, щоб це контролювати, нам допоможуть наші коліна. Колінка не дивиться вперед. Колінка дивиться на стелю. Наче тут є два ока, собі уявимо. І ці два ока мають дивитися на стелю. Добре. Тепер, коли ми сидимо рівненько і пряменько, ми випрямляємо спинку. І ручки можна витягнути в сторону. Так, чудово. Тепер робимо вдих, видих. Нахиляємось до однієї ніжки. Так, спробуємо дотягнутися, в кого виходить. І тепер нахиляємось до іншої ніжки. Спробуйте дотягнутися, я думаю, у вас вийде. Добре, а тепер, як котики, повземо вперед до нашої правої ніжки. Потримаємо тут 5 секунд. Давайте з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. І виростаємо вгору. Тепер до іншої ніжки. Повзем, повзем, але повільно. Не поспішайте. 1, 2, 3, 4, 5. Пам'ятайте про колінка і наші носочки. Ну а тепер повземо вперед. Наскільки ми можемо дотягнутися? Якщо можете тільки ось так, то залишайтесь тут. Добре? Головне, щоб наша спинка була рівна. Окей. Крокуємо вперед якомога далі. Так, тягнемось, тягнемось, тягнемось. Можливо, в когось вийде ось так лягти. Якщо не виходить, то дотягуємось до того місця, де можете максимально, тобто якнайбільше. І тримаємо 5 секунд. Давайте переходимо. 1, 2, 3, 4, 5. Чудово. А тепер повільно повзем назад. Збираємо наші ніжки. Можете допомогти собі ручками. Обіймаємо їх ось так міцно-міцно. Так, можна тут трошки посидіти. Чудово. Ну і сідаємо, як вам зручно. Молодці, ви зробили дуже класні вправи на розтяжку. Це було дуже круто. Я сподіваюся, що ви робили це разом зі мною. Була рада вас бачити. Па-па, друзі!